Після концерту на стадіоні «Вже не пограєш». Виступ Дмитра Монатіка, що відбувся минулої суботи, зібрав 20 тисяч шанувальників. Однак без наслідків виступ не минув. Після кількагодинного виступу покриття стадіону стало непридатним для гри у футбол. Як швидко замінять газон, поки що невідомо. Нагадаю, що такий стан стадіону спостерігається не вперше, адже після майже кожного великого концерту покриття потребує якісного відновлення. Найбільш яскраве руйнування зеленого покриття спостерігалося влітку 2012-го, коли арена приймала шоу за участю груп Linkin Park та Garbage. Кілька турів одеський футбольний клуб був змушений грати буквально на городі.